Жана Вальжана забрали знову Читач буде вдячний нам, якщо ми лише на швидку перебіжемо всі тяжкі подробиці цього. Ми обмежуємося тим, що наводимо тут дві газетні нотатки, опубліковані в газетах через кілька місяців після дивовижних подій, що сталися у монтрелі на морі, нотатки трохи стислі. Треба пам'ятати, що в ту епоху судової газети ще не існувало. Першу ми запозичуємо з білого стяга. Датована вона 23 липня 1823 року. Одна з округ Падекале була щойно ареною не зовсім звичайної пригоди. Чужа цьому департаментові людина пан Мадлен останніми роками завдяки новим способам зумів знову піднести старовинну місцеву промисловість виробництву чорного стеклярусу. З цього він розбагатів сам і збагатив округу. За такі заслуги його було призначено мером. Поліція, проте виявила, що пан Мадлен був ніхто інший, як колишній каторжник Жан Вальжан, який в 1796 році був засуджений за крадіжку. Жана Вальжана знову послано на каторгу. Перед заарештуванням йому, здається, пощастило взяти в пана Лафіта. Вкладено раніше значну суму грошей понад півмільйона франків, яку він, переказують, заробив цілком законно. Куди Жан Вальжан сховав ці гроші, коли знову потрапив на каторгу, так і не дізнались? Друга нотатка, трохи докладніша, взята нами із Паризької газети, від того ж числа нещодавно перед судом присяжних у варі. При обставинах гідних уваги став один звільнений з каторги Жан Вальжан на ім'я, цьому негідникові пощастило обманути пильність поліції, він змінив ім'я і спромігся добитись призначення на посаду мера в одному з наших маленьких північних міст. В цьому місті він завів досить значну торгівлю, але завдяки невтомній дбайливості прокурорського догляду його нарешті викрили і заарештували. У нього була коханка, публічна жінка, яка, коли її арештовували, померла від морального потрясіння. Цьому мерзотникові, обдарованому Геркулесовою силою, вдалося знайти спосіб втекти, але днів через три чи чотири після втечі поліція знову наклала на нього руку в самому Парижі, в той момент, коли він сідав в один з маленьких диріжанців. Які курсують між столицею і селом Монфармейль, департамент Сене і Уази, переказують, ніби він скористався цими трьома чотирма днями волі, щоб забрати чималу суму грошей, вкладену ним раніше в одного з найбільших наших банкірів. Цю суму визначають у 600 чи 700 тисяч франків. Коли виходити з обвинувального акта, то гроші він сховав у якомусь тільки йому відомому місці. І знайти їх не спромоглися. Та хоч як там воно було, а так званого Жана Вальжана щойно судив суд присяжних департаменту Вар по обвинуваченню у збройному пограбуванню на великому шляху. Років вісім тому одного з цих милих дітей, що, як висловлювався в своєму безсмертному вірші Фернейський патріарх Вольтер, щороку приходять з Савої і комини чистять легкою рукою. Від сажі, якої буває в них повно. Цей бандит відмовився захищатись. Вмілий і красномовний представник прокуратури встановив, що пограбування було вчинене ним із спільниками, і що Жан Вальжан був членом зграї злодіїв, яка оперувала на півдні. В результаті жана Вальжана визнано за винного і засуджено на страту. Злочинець відмовився подати апеляцію. У невичерпному своєму милосерді король зласкавився замінити страту довічними каторжними роботами. Жана Вальжана зараз же виряджено до тулонської каторжної тюрми. Читач не забув, що Жан Вальжан мав у Монтрелі знайомства серед духовництва. Кілька газет і конституціоналіст серед них тлумачили це пом'якшення присуду як тріумф партії священників. Жан Вальжан змінив на каторзі номер, тепер його називали 9430. Скажемо також, щоб більше до цього вже не повертатись, що разом з паном Мадленом зник з Монтрейля і добробут все, що він передбачав у ту ніч безсоння та вагання, здійснилося без нього справді там не було душі. Після його падіння в Монтрейлі відбувся. Той егоїстичний розподіл, який буває, коли падають видатні особи, те фатальне розшматування, яке щодня непомітно відбувається в людському суспільстві, і яке історія відзначила тільки раз, бо сталося воно після смерті Олександра, лейтенанти коронували себе королями, майстри зробили з себе фабрикантів, виникли суперництво та застрість, просторі майстерні пана Матлена закрили. Будівлі зруйнувались, робітники порозходились. Одні покинули місто, другі кинули свій фах. Відтоді все стало робитися у маленьких розмірах, замість великих, працювали для баришу, а не для загального добра. Не було більше центра скрізь панувала конкуренція і запеклість. Пан Мадлен домінував і керував усім. Після його падіння кожен почав тягти до себе. Дух боротьби заступив дух організації неприязнь, сердечність, ненависть усякого до всякого, доброзичливість засновника до всіх, нитки, зв'язані паном Мадленом, переплутались і порвалися, стали спрощувати виробничі прийоми, погіршили продукцію, вбили довір'я, збут зменшився, замовлень надходило менше, заробітна плата знизилась. майстерні перестали працювати. Прийшло банкрутство, і не було вже нічого для бідних, все зникло. Навіть держава помітила, що десь когось роздушило. Менше ніж через чотири роки після постанови суду присяжних, який встановив тотожність пана Матлена з Жаном Вальжаном витрати на стягання податків у монтрейській окрузі подвоїлись, і пан Девілель у лютому 1827 року зауважив про це з трибуни. Розділ Де прочитають два рядки віршів, навіяних може дияволом. Перше ніж йти далі, до речі, буде розповісти тут досить докладно про незначний факт, що стався в той такий час у Монфермейлі, і збігається, мабуть, з деякими здогадами прокуратури. У Монфермелії і його околицях живе одне стародавнє повір'я, тим більш цікаве та цінне, що народне повір'я по сусідству з Парижем це однаково як алоє в Сибіру. Ми ж належимо до тих, що поважають усе рідкісне, ось у чому полягає монфермельське повір'я. Люди вірять, що диявол з незапам'ятних часів обрав ліс за місце для схованки своїх скарбів. Добрі жінки запевняють, ніби смерком у далеких ділянках лісу нерідко можна зустріти чорного чоловіка, схожого на візника або на дроворуба, на ньому бувають дерев'яні черевики, штани і полотняний балахон, а впізнати його можна з того, що замість ковпака або капелюха на голові в нього два величезні роги, це й справді повинно відрізняти його. Чоловік цей звичайно риє яму. Використати таку зустріч можна трьома способами перший підійти до чоловіка і заговорити з ним, тоді побачиш, що це просто селянин, який здається чорним через присмерки, що ніякої ями він не риє, а ріже траву для своїх корів. Те, що здалося нам рогами, звичайні вила для гною, які він носить за спиною, і зуб'я їх. Завдяки вечірній перспективі, нібито ростуть у нього з голови. Повернувшись після того додому, людина вмирає через тиждень. Другий спосіб стежити за ним, діждатись, коли він викопає яму, знову засипле її і піде, а потім швидко побігти до ями, розкопати її і забрати звідти скарб, неодмінно покладений туди чорним чоловіком. В такому разі людина вмирає через місяць. Нарешті третій спосіб зовсім не розмовляти з чорним чоловіком, не дивитись на нього і тікати щодуху. тоді вмирають через рік. Всі три способи мають свої незручності але другий дає принаймні якісь вигоди між іншим володіння скарбом нехай хоч протягом одного лише місяця, і тому вибирають здебільшого його. Отож сміливці, яких спокушає якийсь шанс розбагатіти, досить часто пробували розривати викопані чорним чоловіком ями, і обкрадати диявола. Наслідки такої операції бувають, здається, середні, принаймні, якщо вірити народному переказові і двом загадковим рядкам, написаним з приводу цього варварською латинню і залишеним одним негідним нормандським ченцем, трохи чарівником. Тріфоном на ім'я Тріфон цей, похований в аббатстві Сен жорж біля Руана, і на могилі його народжуються жаби. Отож, люди докладають величезних зусиль. Ями, звичайно, бувають дуже глибокі, копачі риють, працюють цілу ніч, бо робиться це вночі. Сорочка змокає, свічка згорає, заступовищерблюється. А коли доходять нарешті до споду ями, коли знаходять скарб, то що ж дістають? Що таке скарб диявола? Якесь одне су, іноді екю, камінь, скелет, закривавлений труп, подеколи привид, складений у четверо, як аркуш паперу в портфелі, іноді нічого. Про це нібито й попереджає нескромних цікавий вірш тріфона ен інфосса» Тезаурус Кондіт Опака, Асноммослапідес, Кадавес, симулякра нільке риє і ховає у темній ямі скарби монети, камені, труп, привид нічого. Та й в наші дні там, начебто, знаходять то порохівницю з кулями в ній, то стару, засмальцьовану, породілу колоду карт, якими, очевидно, грав диявол. Тріфон не занотовує цих двох знахідок. Бо жив він у 12 сторіччі, а диявол нібито не здогадався винайти порох раніше за рожера Бекона і карти раніше за Карла Шостого. А втім, той, хто грає цими картами, програє, може бути певний все, що в нього є, а порох і кулі мають властивість розривати рушницю прямо в обличчя стрільцеві. Невдовзі по тому, як прокуророві здалося, ніби під час своєї кількаденної втечі звільнений каторжник блукав десь коло Монфермеля, у цьому селі помітили, що один старий шосейний робітник Булатрюель тиняється по лісу. В тому краю гадали, що цей Булатрюель був колись на каторзі і підлягає доглядові поліції. Оскільки він ніде не міг знайти собі роботи. То адміністрація за знижену платню наймала його лагодити польову дорогу між гань'ї і ланьї. Цей трюель, на якого місцеве населення дивилося скоса, був людина надто поштива і занадто смиренна. Перед кожним він скидав капелюх, дрижав перед жандармами та всміхався до них, підозрювали, що він належить до зграї бандитів, які смерком влаштовували засідки в кущах. За нього промовляло тільки одне він був п'яниця. Ось що здалося їм спостерегли люди. Останнім часом Булатрюель дуже рано закінчував свою роботу і йшов з заступом у ліс. Надвечір його зустрічали на найбезлюдніших полянах, в найдикіших хащах, де він нібито шукав чогось, а іноді копав ями. Прохожі кумасі спершу вважали його за Вельзевула. Потім упізнавали Булатрюеля, але це зовсім не заспокоювало їх. Такі зустрічі, здається, дуже дратували Булатрюеля. Він явно намагався сховатись, і в його вчинках була якась таємниця. У селі казали Десь тут, очевидно, показується диявол. Булатрюель бачив його і тепер шукає скарб. Він такий, що забере скарб схований самим Люцифером. А вольтер'янці додавали Невідомо ще, хто кого обдурить була трюель диявола чи диявол була трюеля? Старі бабусі раз у раз хрестилися. Тим часом прогулянки була трюеля в лісі припинились, він знов почав як слід виконувати свою роботу, заговорили про інше. Деякі люди, проте, не переставали цікавитись ним вони думали, що поведінка була трюеля пояснювалась зовсім не казковими скарбами легенди. А якоюсь серйознішою, ніж дияволові, банкові білети з нахідкою, секрет якої він вхопив на половину. Найбільш заінтриговані були шкільний учитель і корчмар тенардьє, який приятелював з усіма і не гребував близьким знайомством з Булатрюелем. Він був на галерах, казав тенардьє. А ми ж не знаємо, хто там тепер і хто буде потім. Одного вечора шкільний учитель почав запевняти, що раніше правосуддя неодмінно стало б допитуватись, що робить в лісі булатрюель, і йому довелося б заговорити, бо в разі потреби його взяли б і на тортури, а Булатрюель не витримав би приміром тортур водою. Візьмімо його на тортури вином. сказав Тенард'є. Не пожаліли нічого, і старого робітника дуже напоїли. Булатрюель пив без міри. Але говорив мало. З надзвичайною майстерністю, і у величезних розмірах, він сполучав спрагу п'яниці з триманістю судді. Проте, не раз повертаючись до своєї задачі і вичавивши з нього кілька невиразних слів та співставивши їх, Тенардіє шкільним учителем зрозуміли, здавалося, їм ось що. Ідучи якось вранці на роботу. Булатрюель із здивуванням побачив у хащах в лісі лопату та заступ, неначе заховані. Спершу він подумав, що ті лопата з заступом належать дядькові сіфуру, який носить воду і забув про них. Але ввечері, того ж таки дня, стоячи за широким деревом і невидимий сам, він бачив, як з дороги в глиб лісу звернув чоловік зовсім не тутешній, що його він казав Булатрюель. Знав дуже добре. Товариш по каторзі. переклав тенардьє. Булатрюель ні за що не хотів назвати його імені. Цей чужинець ніс якийсь пакунок, щось квадратне, схоже на маленьку скриню. Булатрюель був уражений. Однак піти слідом за цим чужинцем спало йому на думку тільки через сім чи вісім хвилин. Але було вже пізно. Чужинець увійшов у хащі, Поночило. І Булатрюель не міг знайти його. Тоді він вирішив стежити за узліссям. Світив місяць. Через дві чи три години Булатрюель побачив, як з за дерев вийшов той чужинець, який ніс тепер уже не маленьку скриню, а заступ і лопату. Булатрюель дав йому пройти і не збирався наближатися до нього. Бо, сказав він собі чоловік той утроє дужчий за нього. До того ж, озброєний заступом, і, може, вбити Блатруєля, впізнавши його і побачивши себе викритим. Зворушливий вияв почуттів при зустрічі двох старих товаришів. Лопата і заступ були променем світла для Булатреля. Він побіг у хащі, де бачив їх вранці, але не знайшов ні заступа, ні лопати. З цього він зробив висновок, що той чоловік, заглибившись у ліс, Викопав там заступом яму, сховав у ній свою скриньку, а потім засипав її лопатою. Скриня була занадто мала, щоб у ній міг уміститися труп. Значить, там лежали гроші. Цим і пояснюються його пошуки. Булатрюель обшукав, обстежив весь ліс, винешпорив скрізь і рив повсюди, де земля здавалася йому недавно скопаною. Даремно. Він не викопав нічого. Ніхто в монфармелі не думав уже про це, тільки деякі милі кумасі говорили Будьте певні, що шляховик з Ганьї недаром здіймав усю цю бучу, диявол таки приходив. Розділ третій. Де показується, що кайдани, які розбивають ударом молотка, треба було перед цим піддати певній обробці. Наприкінці жовтня. Того ж таки, 1823 року жителі Тулона бачили, як після сильної бурі в їхній порт увіходив полагодити деякі пошкодження корабель Оріон, що пізніше використовувався в Бресті як учбове судно, а тоді входив до складу середземноморської ескадри. Хоч як понівечило море цей корабель, а все ж таки поява його на рейді справила певне враження. На ньому був, не знаю вже, який прапор, що викликав установлений правилами салют з 11 гарматних пострілів. На кожен постріл він відповів своїм разом 22 постріли. Підрахували, що на салюти вияви королівської та військової ввічливості, обмін галасливими чемностями, знаки етикету. Формальності рейдів та фортець на щоденні привітання всіма фортецями і військовими кораблями сходу та заходу сонця, на постріли при відкритті та закритті портів і так далі. Цивілізований світ на всій землі щодоби робить по 150 тисяч нікому не потрібних гарматних пострілів. Виходячи з шести франків за кожен постріл, матимемо 900 тисяч франків на день. 300 мільйонів на рік, що йдуть буквально з вітром. Це тільки деталь, а бідні люди помирають тим часом з голоду. 1823 рік реставрація назвала епохою іспанської війни. У цій війні одна подія складалася з багатьох окремих подій, і була в ній сила незвичайностей. Для дому бурбонів це важлива сімейна справа, французька парость їх допомагала мадрицькій і підтримувала її, тобто виконувала обов'язок, що його накладає старшинство. Позірний поворот до наших національних традицій ускладнювався рабською залежністю від кабінетів північних країн герцог Ангулемський, якого ліберальні газети називали героєм Андухара. Прибравши врочистої пози, що суперечила його мирному виглядові, приборкував старий дуже реальний тероризм інквізиції, який боровся з примарним тероризмом лібералів, санклюлоти на превеликий жах всіх вдовиць воскресли під ім'ям дескамісадосів. Монархізм справив перешкоди прогресові, кваліфікованому як анархія. Підкопи раптом перервали теорії 98-го року, європейське годі вже, звернене до французької ідеї, відбувало свою навколосвітню подорож поруч з французьким престолонаслідником Генералісімусом у хрестовому поході королів проти народів брав участь і принц де Каріньян, згодом Карл Альберт, що вступив туди як доброволець. І носив гренадерські еполети з червоної шерсті. Солдати імперії знову виступили у похід, але після восьмирічного відпочинку постарілі, сумні і під білою кокардою героїчна жменька французів вимахувала за кордоном трикольоровим прапором, як то було й тридцять років тому з білим прапором під кобленцем, ченці змішалися з нашими солдатами. Дух волі та нових порядків напоумляли багнети, гарматні постріли приборкували принципи. Своєю ж зброєю Франція руйнувала те, що раніше вона збудувала своїм духом ворожих полководців продавали, солдати вагалися, мільйони облягали міста, ніяких воєнних небезпек, але можливість вибуху, як то буває, із захопленою міною. Мало пролитої крові, мало честі для завойовника, ганьба декому, слави нікому. Така була ця війна, розпочата принцами, нащадками Луї XIV, і проваджувана генералами, учнями Наполеона. Сумну мала вона долю, не нагадуючи ні великої війни, ні великої політики. Налічувалось кілька серйозних воєнних епізодів між іншим. Прекрасним подвигом було здобуття трокадеро, але повторюємо сурми в цю війну видають натріснутий звук все в цілому було підозріле. Історія хвалить Францію за те, що вона вагалася визнати свій неправдивий тріумф. Було очевидно, що деякі іспанські офіцери, діставши наказ ставити опір, піддались занадто легко від перемоги. Тхнуло підкупом. Здавалось, що вигравали швидше генерали, ніж бої, і переможний солдат повернувся додому засоромлений. Справді то була ганебна війна, і в складках прапора можна було прочитати французький банк. Солдати війни 1808 року, на яких жахливо обвалилась Сарагоса, супали брови в 1823 році. Коли перед ними з такою легкістю відчинялися брами цитаделей і починали жаліти за палафосом така вже вдача у Франції, яка воліє краще мати справу з розтопченим, ніж з баластерусом. З погляду ще важливішого, який тут слід відзначити, ця війна, ображаючи військовий дух у Франції, обурювала і демократичний дух то була кампанія з метою закріпачення. В цій кампанії метою французького солдата, сина демократії, було здобуте ярмо для інших огидна нісенітниця. Франція створена для того, щоб будити дух у народів, а не присипляти його. Починаючи від 1792 року, всі революції в Європі це французька революція, свобода випромінюється з Франції, вона сонячний фактор. Сліпий той, хто цього не бачить, сказав Бонапарт. Війна 1823 року, замах на благородну іспанську націю, була водночас і замахом на французьку революцію, і цей потворний вчинок робила Франція. З примусу, правда, бо, за винятком визвольних воєн, усе, що роблять армії, вони роблять з примусу. На це вказує вираз. Пасивна слухняність армія це дивна, досконала сполука, де сила виходить з підсумку колосальної маси безсилля так пояснюється війна, яку людство провадить проти людства всупереч людяності. Щодо бурбонів, то війна 1823 року для них була фатальною. Вони вважали її за свій успіх. Вони не бачили, яка небезпека полягає в тому, що ідею вбивають наказом. В їхню політику увійшов дух пастки. 1830 рік зародився у 1823 році. Іспанська кампанія в їхніх нарадах стала аргументом для насильства і порушень божественного права. Франція, повернувшись до Іспанії Рейнето – Тобто абсолютний король, повернувши до Іспанії Ель Рейнето, абсолютного короля, легко могла повернути абсолютного короля і собі. Вона допустилась страшної помилки, прийнявши слухняність солдата за згоду нації така довірливість губить трони. Не треба спати ні в холодку під мансаліновим деревом, ні в холодку від армії. Повернемось проте до Оріона. Під час операції армії, якою командував принц Генералісімус, в Середземному морі крейсувала військова ескадра. Ми тільки-но сказали, що Оріон належав до цієї ескадри і, пошкоджений бурею, мусив зайти до Тулонського порту. Присутність у порті військового корабля завжди якоюсь силою притягує до нього натовп. Це тому, що військові судна великі, а натовп любить велике. Лінійний корабель це один з найпрекрасніших зразків боротьби людського генія з могутністю природи. Лінійний корабель зроблений водночас з найважчого і з найлегшого матеріалу, бо йому доводиться мати справу з усіма трьома формами речовини твердою, рідкою і газоподібною, і проти всіх трьох. Він мусить боротися. Він має одинадцять залізних пазурів, щоб хапати гранітне дно моря, і більше крил та вусиків, ніж у двокрилих, щоб ловити в хмарах вітер. Дихання його виходить із ста двадцяти гармат, немов з велетенських сурм, і гордо відповідає громові Океан намагається збити його з дороги в жахливій одноманітності своїх хвиль. Але в корабля є своя душа, компас, що дає йому поради і завжди вказує на північ. У темні ночі його ліхтарі заступають йому зорі отож, проти вітру він має канат і парус, проти води дерево, проти скелі залізо, мідь і свинець, проти темряви світло, проти безкраю стрілку компаса. Щоб мати уявлення про гігантські пропорції, сукупність яких складає лінійний корабель, треба тільки ввійти в один з шестиповерхових елінгів Брестського чи Тулонського порту, будовані судна стоять там, сказати під ковпаком та колосальна балка рея. та величезна дерев'яна колона, що лежить на землі і простягається, скільки бачить око, груд щогла. Якщо взяти від трюму і до верху, що губиться в хмарі, то довжина її дорівнює шестидесяти сашням, а діаметр її при основі три фути. Англійська гротщогла підноситься на 217 футів над ватерлінією. У флоті наших батьків уживались канати, наш флот уживає ланцюги, звичайна купа ланцюгів сто гарматного корабля. Має чотири фути заввишки, двадцять завширшки, вісім завглибшки. А скільки треба лісу, щоб збудувати такий корабель? Три тисячі кубічних метрів. Це цілий плавучий ліс. І треба ще пам'ятати, що тут мова йде лише про військове судно, якому вже сорок років, про звичайний парусний корабель. Пара, яка була тоді в дитячому віці, додала нових чудес. До цієї незвичайної речі, званої військовим кораблем. Сучасне гвинтове судно мішаного типу це дивовижна машина, яку рухають паруси з площою в три тисячі квадратних метрів, і паровик в 2500 кінських сил. Але й не говорячи про ці нові дива, навіть старовинний корабель Христофора Колумба або Рюйтера. Все ж таки один з шедеврів творчості людини. Його сили невичерпні, як подих безкраю. Він скупчує в своїх парусах вітер він точний на нескінченному просторі хвилі, він пливе і контролює. Настає проте час, коли шквал ламає немов соломинку, цю рею в 60 футів завдовжки, коли вітер немов очеретину. Згинає цю щоглу в 400 футів за вишки. коли цей якір, який важить 10 тисяч фунтів, скручується в пащі хвилі, немов гачок рибалки між лепами щуки, коли ці колосальні, страшні гармати видають жалібний, даремний рев, який ураган заносить у морок і порожняву, коли всю цю могутність і всю цю величність поглинають вищі могутність і величність. Кожен раз, коли безмежна сила являє себе для того, щоб призвести до безмежної слабкості, люди бувають змушені замислитись. Через це в портах завжди стільки цікавих, які самі як слід не розуміють, чому вони товчуться коло цих чудових машин війни та мореплавства. Отож набережні шлюзи і моли Тулонського порту щодня з й до вечора. Бували вкриті масою роззяв, як то кажуть у Парижі, що весь час дивилися на Оріон. Корабель Оріон давно вже був пошкоджений, ще під час попередніх плавань товстий шар черепашок так обліпив його кіль, що корабель утратив половину своєї швидкості. Торік його ставили в сухий док, зчистили ці черепашки. І він знову виходив у море. Чищення, проте, пошкодило скріпи на кілі. Коло Болеарських островів зовнішня обшивка розійшлася, внутрішню обшивку в той час робили не з листового заліза, і корабель почав протікати. А тут ще налетів страшний рівноденний шквал, що продавив на лівому борті стіну гальюна та півпортик, і пошкодив руслень фокщогли. Через ці аварії Оріон і прийшов у Тулонський порт. Він кинув якір біля арсеналу, його переозброювали і ремонтували. Корпус з правого борту не був пошкоджений, але, згідно з звичаєм, з нього зняли кілька листів обшивки, щоб пустити всередину свіжого повітря. Одного ранку юрба, яка дивилася на це судно, стала свідком нещасливого випадку. Екіпаж судна прив'язував паруси до рей, марсовий матрос, який мусив підхопити нокбензельний край рот марселі на правому борті, втратив рівновагу. Бачили, як він поточився, і вся юрба на арсенальній набережній зойкнула. Голова матроса переважила тулуб, він перекрутився навколо реї, простягаючи руки до безодні. По дорозі схопився заперт ног спочатку однією рукою, потім другою, і повис на ньому. На запаморочливій глибині під ним було море. Падаючи, він так штовхнув перт ног, що розхитав його, мов гойдалку, і на кінці цієї вірівки, не неначе камінь на пращі, гойдалася вгору та вниз людина. Лізти допомагати їй значить наражатися на страшну небезпеку. Жоден з матросів з недавно набраних прибережних рибалок не зважувався на це. Тим часом нещасний марсовий втомлювався не можна було бачити жаху на його обличчі, але в усіх членах його тіла позначилось знесилення, його руки звивались в страшних корчах. Кожне зусилля, яке він робив, щоб підтягнутися вище, тільки збільшувало гойдання перт -нока. Він не кричав, ботячись витратити зайву силу на це. Чекали лише хвилини, коли він пустить вірьовку, і, щоб не бачити, як він падатиме, всі на мить одвертали голови. Бувають моменти, коли в кінці вірьовки, в жердині, в галузці дерева втілюється саме життя, і жахливо дивитись, як жива істота відривається від них і падає. Наче стиглий плід. Раптом всі побачили чоловіка, який спритністю кішки дерся вгору по такелажу. Цей чоловік був одягнений в червоне, значить, це був каторжник. На ньому був зелений ковпак. Значить, він був засуджений на довічну каторгу. Коли він добрався до Марса, порив вітру, зірвав з нього ковпак і показав зовсім білу голову. То це була немолода людина. І справді, один з партії каторжників, що працювали на кораблі, в перший же момент підбіг до вартового офіцера, і, поки екіпаж вагався та хвилювався, поки всі матроси тремтіли і відступали, попросив дозволити йому рискнути життям, щоб урятувати марсового. Коли офіцер ухвально хитнув головою. Він ударом молотка розбив ланцюг, прикутий до кільця на його нозі, взяв вірьовку і кинувся на ванти. В той час ніхто не помітив, з якою легкістю розбив він свої кайдани. Згадали про це лише згодом. За одну мить він був уже на реї. Там він на секунду зупинився і, здавалося, виміряв поглядом. Ці секунди – Протягом яких вітер розгойдував марсового, що висів на нитці, здалися присутнім сторіччями. Нарешті каторжник підвів очі до неба і ступив крок уперед. Натовп зітхнув всі бачили, як він побіг по реї. Добравшись до кінця її, він прив'язав до нього принесену вірьовку, спустив її вниз, потім почав на руках спускатися по ній. Тривога глядачів стала невимовна замість однієї людини тепер над безоднею висіли двоє. Здавалось, ніби павук упіймав муху, тільки тут павук приносив життя, а не смерть. Десять тисяч глядачів були звернені на цю групу, ні крику, ні слова. Єдиний порух насупив усі брови. Всі затримали подих. Немов боячись хоч трохи підсилити вітер, що розхитував двох нещасних. А каторжникові удалось вже спуститись до матроса. Це було вчасно ще хвилина, і знесилена людина, втративши всяку надію, полетіла б у безодню Каторжник міцно обв'язав його вірьовкою, тримаючись за неї однією рукою і працюючи другою. Нарешті, він знов поліз на рею і підтягнув туди матроса. Там він на мить затримався, щоб дати йому звести дух, потім узяв його на руки, підніс до реї до Екзельгофта, і звідти до Марса і там передав товаришам. У цей момент натовп зааплодував деякі старі доглядачі за каторжниками плакали. Жінки на набережній обіймали одна одну. І всі як один розчуленим голосом гукали Помилування цій людині. Каторжник же, виконуючи свій обов'язок, зараз же почав спускатися, щоб приєднатися до своєї партії. Щоб прибути до неї швидше, він слизнув униз такелажу і побіг по нижній реї. Всі стежили за ним. Один момент всім стало страшно. Чи то він втомився, чи то в нього запаморочилась голова, тільки він, здавалося, завагався і заточився. І раптом юрба голосно скрикнула Каторжник упав у море. Падіння було небезпечне. Поруч з Оріоном стояв фрегат Алжезірас, і бідолашний галерник упав між двома суднами. Побоювались, чи не потрапив він під якесь із них. Четверо людей поспішили сісти в човен, натовп підохочував їх. Тривога знов охопила всі душі. Каторжник не виринув на поверхню води. Він зник у морі, не сколихнувши його, немов упав у бочку з олією. Шукали жердинами, пірнали даремно. Розшуки тривали до вечора, не знайшли навіть трупа. На другий день у Тулонській газеті були надруковані такі рядки. 17 листопада 1823 року. Вчора один каторжник з партії, що працювала на Оріоні, урятувавши від смерті одного матроса, упав у море і потоп. Трупа його знайти не змогли. Гадають, що його підтягнуло під палі набережної арсеналу. Цей чоловік був записаний під номером 9340 і звався Жан Вальжан.